Слава Україні! Розпочалась 407-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби противник завдав 3 ракетних та 29 авіаційних ударів, здійснив 51 обстріл з реактивних систем залпового вогню. Високою залишається ймовірність завдання подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля – наведення наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби було відбито більш як 60 атак противника. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Російська Федерація і надалі використовує повітряний простір та територію Республіки Білорусь, її військову інфраструктуру. Протягом доби противник здійснив обстріли населених пунктів Тур'я, Леонівка, Печенюги, Чернігівської області, Середнабуда, Стукалівка, Бессалівка та Волфина Сумської області, а також Одноробівка, Уди, Червонозоря, Ветеринарне, Козача Лопань, Липці, Нескучне, Огірцеве, Зибине та Бочкове на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали Тополі, Фиголівка, Дворічна, Масютівка, Куп'янськ, Кучерівка, Крохмальне, Берестове Харківської області та Новоселівське і Стельмахівка Луганської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі населеного пункту Невське та Серебрянського лісництва. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Невське, Білогорівка Луганської області та Терни, Зарічне, Торське, Спірне і Роздолівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог намагається взяти під повний контроль місто Бахмут, продовжує його штурмувати. Також протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі населених пунктів Богданівка та Іванівське. Підрозділи Сил оборони відбили близько 20 атак противника на зазначеній ділянці фронту. Від ворожих обстрілів постраждали понад 15 населених пунктів, зокрема Васюківка, Міньківка, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Григорівка, Бахмут, Іванівське, Часів'яр, Новодмитрівка, Біла Гора, Клебан-Бик, Торецьк та Шуми Донецької області. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів наступальні дії в районах Новокалинового, Авдіївки та Мар'їнки Донецької області. Успіху не мав. Лише біля Мар'їнки здійснив понад 25 безуспішних атак. В той же час ворожих обстрілів зазнали Новокалинове, Бердичі, Ласточкине, Авдіївка, Нетайлове, Первомайське, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка та Побєда. На Шахтарському напрямку протягом доби ворог наступальних дій не проводив. Для коригування вогню артилерії активно застосовував БПЛА. Здійснив обстріл населених пунктів Новомихайлівка, Вугледар, Причистівка та Велика Новосілка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник нарощує у фортифікаційному відношенні оборонні рубежі та позиції. Обстріляв понад 35 населених пунктів, серед них Времівка і Новопіль Донецької області, Малинівка, Залізничне, Гуляйпільське, Малатокмачка, Новопавлівка, Кам'янське, Запорізької області, а також Новоолександрівка, Гаврилівка, Новобереслав, Козацьке, Миколаївка, Львове, Іванівка, Антонівка, Степанівка та Чорнобаївка Херсонської області. Противник продовжує використовувати медичні заклади тимчасово захоплених територій у власних цілях. Так, місцеву лікарню Малої Білозерки у Запорізькій області окупанти облаштували під військовий шпиталь. Наразі у цивільному медичному закладі працюють російські медики. Вони надають свої послуги виключно російським військовослужбовцям. Станом на 2 квітня поточного року на лікуванні перебувало близько 80 загарбників з пораненнями різного ступеня важкості. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 17 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. У той же час наші захисники знищили російський вертоліт К-52 та два БПЛА типу «Орлан» і «Суперкем». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два пункти управління – 3 склади боєприпасів, 3 позиції засобів протиповітряної оборони та 4 станції радіоелектронної боротьби противника. Загалом наші захисники ліквідували 390 російських окупантів, знищили 2 танки, 8 бойових броньованих машин та 7 артилерійських систем.
1 засіб протиповітряної оборони, 1 вертоліт, 4 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 1 автомобіль та 3 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!